Російська армія просочилася на окраїни Вугледара та намагається оточити місто. Ситуація критична. Населений пункт окупанти рівняють із землею, артилерією та кабами. Також бригада, що боронить Вугледар, під загрозою оточення, і допомоги чи заміни їм чекати немає звідки. Деталі вже за мить, а поки нагадаю, аби ви оформили підписку на канал «Сей час» та були активними у лайках. І нумо до новин. Росіяни зайшли на околиці Вугледара та намагаються закріпитися. Про це в своєму телеграм-каналі «Офіцер Плюс» повідомив боєць Збройних сил з позивним «Алекс». Як такого потужного накату не було, в місто вийшло проникнути дрібним штурмовим групам противника. Тому можна зробити висновок, що в даний момент там сіра зона. Він зауважив, що ситуація на флангах навколо міста і далі залишається складною. Також боєць 24-ї ОШБР Станіслав Бунятов з позивним «Осман» повідомив, що загалом ситуація складається не на користь Збройних сил України, а Збройні сили Російської Федерації користуються виснаженням сил оборони і досягають успіхів. Подекуди підрозділи у росіян підготовленіші, ніж наші. У них є можливість експериментувати, пробувати протискати різні напрямки, дороги, стежки, залучати одноразових мотоциклістів та техніку у необмеженій кількості. Саме так вони і просочилися на околиці самого Вугледара. Військовий додав, що зараз сили оборони працюють і виживають фактично тільки на дронах, особливо в час артилерійського голоду. Обороняюча Вугледар, 42-га бригада Збройних сил України, ризикує бути відрізаною. Про це пише Forbes. Бригада чисельністю 2 тисячі людей безумовно втомилася після 20 місяців боїв на Вугледарському виступі. Тепер російська 40-ва бригада морської піхоти та інші бригади і полки намагаються обійти її та відрізати. І вони повільно досягають успіху. Видання пише, що поповнень для українських сил, які обороняють Вугледар, немає, оскільки Збройні сили України одночасно атакують у Курській області та обороняються на сході та півдні. Вони розгорнуті до краю. Forbes наводить приклад найбільш оснащеної бригади 47-ї, яку постачали БМП «Бредлі». Після 15 місяців боїв бригада була виснажена і нарешті цього місяця відійшла від лінії фронту, незважаючи на брак добре оснащених бригад для її заміни, пише видання. Deep State також пише, що ситуація навколо міста Вугледар критична та продовжує ускладнюватися. Окупанти пробують оточити населений пункт, а паралельно з цим вони його просто рівняють із землею, артилерією, кабами тощо. Аналітики додають, що бійці 72-ї бригади не здаються і попри все продовжують виконувати свою роботу. Проте тримати до останнього означає ставити руїни вище за ціну наших військових, що є неприпустимим. Також складна ситуація на інших ділянках фронту. Так, окупанти зайняли Тарикон у східній частині Торецька. Як повідомляють воєнні пабліки, та дуже важкі бої тривають. Ще окупанти мають просування західніше населеного пункту Цукурине, Курахівський напрямок. І тим часом бійці підрозділу «Скала» 425-ї ОШБ показали відео із знищенням окупантів на східних околицях Миколаївки. Це останній населений пункт перед великим містом Мирноград, куди так активно намагаються прорватися росіяни. В цьому районі продовжується тиск з боку ворога по відтинку Гродівка, Миколаївка, Красний Яр, Крутий Яр. Також за день хлопці з 25-ї ОПДБР ДШВ на Покровському напрямку знищили 15 одиниць БМП та танків. Крім цього, була піхота та інша колісна техніка. Дуже добре попрацювали, командирам варто нагородити своїх бійців, написав у своєму телеграм військовий із позивним «Осман». Активіст Сергій Стерненко розповів, що наші бійці уразили ЗРК ТОР-М2 окупантів та показав відповідне відео. За його словами, воїни підрозділу Рубака 77-ї окремої аеромобільної бригади мирно летіли дроном, аж тут по ньому вдарив ТОР та збив FPV і демаскував себе. Тому оперативно до нього прилетів наступний дрон та підірвався над ЗРК. ТОР був змушений тікати, залишаючи довгий шлейф чорного диму. Щодо Харківського напрямку, аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що російські війська переходять до оборонних операцій на північ від Харкова. Можливо, в результаті вторгнення України в Курську область. Речник Харківського групування військ України полковник Віталій Саранцев повідомив, що російські війська ведуть оборону на рубежі
Глибоке Липці, а заступник командира українського батальйону безпілотників, який діє на Харківському напрямку, заявив, що наступ України на Курську міг вплинути на прифронтову ситуацію в цьому районі. Він уточнив, що передислокація Росією частини підрозділів морської піхоти Тихоокеанського флоту в неназваному напрямку сприяла рішенню росіян залишитися в обороні. Саранцев та українські військові офіційні особи повідомили, що російські сили продовжують наступальні операції на північний схід від міста Харкова та атакували поблизу Вовчанська та Тихого 22 та 23 вересня. Загалом протягом минулої доби на фронті відбулося 143 бойових зіткнень. Противник завдає по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних удари із застосуванням 3 ракет, а також 72 авіаційних удари. Зокрема, скинув 113 кабів. Крім цього, здійснив 5097 обстрілів, з них 162 із реактивних систем залпового вогню та задіяв для уражень 1464 дрони камікадзе. Зокрема, про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатися. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Ситуація на фронті напружена, є ризик відходу ЗСУ із 3 населених пунктів на Покровському напрямку. Ворог намагається оточити Вугледар, бої тривають. Також продовжується погіршуватись обстановка в районі Піщаного на Харківщині. Крім того, на фронті загинув колишній рейнджер ірландської армії, а в Російській Федерації школярі підпалили Мі-8. Про це та інше вже за мить, а поки нагадаю, аби ви оформили підписку на канал «Сейчас» та були активними у лайках і нумо до новин. Українці мають бути морально готовими до того, що ЗСУ відступатимуть із Селидового, Торецька та Вугледара. Про це заявив військовий експерт Костянтин Машовець. Цитую: «Це зовсім не обов'язково має статися, і я дуже хотів би помилятися, але з цієї інформації, яка у мене є, це дуже ймовірний сценарій розвитку подій найближчим часом», – сказав він. Крім того, останніми днями суттєво погіршилася ситуація в районі Вугледара. Як повідомляють аналітики Deep State, росіяни намагаються оточити місто. Введені на напрямок резерви із сил ТРО не справилися із натиском окупантів. На додачу, обвалилася оборона 58-ї бригади в Пречистівці. Таким чином ворог заходить із флангів і рухається до Богоявленки, щоб перерізати логістику до Вугледара. Бійці 72-ї бригади, що тримають оборону в районі Вугледара, опублікували відео з цієї роботи. Це лише маленька частина масштабних бойових дій, але ці кадри демонструють величезні зусилля, наслідки яких можуть побачити всі – кладовище знищеної техніки та окупантів. У боях за Вугледар окупанти втратили величезну кількість особового складу. Зокрема, ЗСУ повністю стерли відому 155-ту бригаду морської піхоти РФ. Тримати оборону вкрай важко, адже ворог переважає українські сили в техніці та людях. На Харківщині також непросто. Останнім часом погіршилася ситуація поблизу Піщаного. Там окупанти просуваються в сторону автошляху Борова-Куп'янськ-Вузловий Куп'янськ. Це основна логістична артерія в районі. За даними Deep State, українські воїни намагаються зупинити загарбників постійними ударами дронів. Це вичерпує наявні сили росіян, але є нюанс. За словами аналітиків, якщо окупанти підтягнуть туди резерви та наявний ресурс, дасть їм змогу розвивати свій успіх і загрожує обриву логістики, що стане дуже поганим наслідком. Противник вже дуже активно використовує і працює FPV-дронами по дорогах і авіацією по переправах та стирає населені пункти. Лише за останню добу окупанти просунулися на кількох напрямках, зокрема біля Нью-Йорка та в Торецьку. Також вони мають успіхи біля Цукуриного, Гірника, Водяного, Вугледара та Пречистівки. Одним із найгарячіших досі залишається Покровський напрямок. Бійці 68-ї окремої єгерської бригади показали кадри невеликої ділянки дороги, що густо всіяна тілами російських окупантів та спаленою технікою. Штурм для них завершився невдало. Також вони кидають все, що мають, на захоплення Торецька. Військовий із позивним «Алекс» повідомив, що під час одного зі штурмів армія Російської Федерації задіяла 28 одиниць техніки, включно з багі, мотоциклами та танками.
Каже, сили оборони відбили напад з мінімальними втратами зі свого боку. А військовий з позивним «Осман» пише, що ворог намагається прорватися до дороги Забалка-Неліпівка, щоб відрізати Забалку та Нахалівку від асфальтних доріг до початку сезону дощів. Також воєнні пабліки повідомляють про те, що окупанти вже зайняли Терекон у східній частині Турецька. Бої тривають. Окрім цього, загострилася ситуація на ділянці між Кураховим та Вугледаром. За словами «Османа», росіяни кинули в бій величезну кількість техніки в районі Костянтинівка-Катеринівка. При цьому українські воїни готові відбити наступ, однак скаржаться на брак артилерійських снарядів та засилля ворожих дронів у небі. Тим часом бійці «Алекс» і «Тінь» наголошують на спробах росіян захопити Селидове. Мовляв, армія РФ не атакує місто в лоб, а намагається обійти його з півдня зі сторони Цукориного. Нині на цій ділянці тривають важкі бої біля залізниці. Також з передової знову прийшли трагічні новини. На війні в Україні загинув колишній рейнджер ірландської армії – 29-річний Роберт Діган. Про це пише The Irish Times. Відомо, що боєць у жовтні 2022 року втратив око внаслідок вибуху. Діган пройшов курс реабілітації в Ірландії та на початку 2024 року повернувся в Україну. Воював у підрозділі спецпризначення «Стугна». Попередньо загинув, прикриваючи відступ своєї групи з району бойових дій. Тим часом у Росії успішно попрацювали партизани-школярі. Два підлітки спалили в Омську російський гелікоптер «Мі-8» коктейлем Молотова. За даними пропагандистських медіа, 16-річні хлопці нібито отримали пропозицію заробити через Телеграм. Їм пообіцяли 20 тисяч доларів за підпал. Силовики їх уже затримали. На цьому у мене все, друзі. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатися. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.